Ітак, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні по плану відео огляд 145-ї форми на HimXLN 10 рамок. Форма є максимально цікава, відео буде корисне для початківців, для професіоналів та для тих, хто бажає зробити собі форму. Так як все близько, ясно, зрозуміло показано, я думаю, що це проблем яких вам... не добавить, але ж відбавить. Так що, друзі, кому цікаво, хто планує займатися пінополіуретаном, вам приємного перегляду. Так що, друзі, ось таке відео у нас вийшло. Відео максимально, думаю, є цікавим. Якщо вам щось було незрозуміло у відео, напишіть коментарі, і я вам дам відповідь на питання. На цьому дякую. Всім добра та позитиву. Мирно, небо над головою. Слава Україні! Пока! Так, зборка і розборка 145-го корпуса HimXLN, да, 10-рамочного. Також беремо, все змащуємо. В основному в місцях так само ці квадрати. Тобто всі наші фальці, всі промащуємо. Гарно, обільно, щоб все було чики-піки. Так, змастили. Вставляємо наші бокові стінки. В принципі, в мене міток немає. Знаю, що роблять форми з мітками. Я стараюсь підігнати так деталі, щоб вони всі чітко ставали. Тобто, без різниці, що ви цю стінку сюди поставите, чи ви цю стінку сюди поставите, щоб ви собі розуміли. Зараз попросту все підганяється по факту. Ось так. Кланц. Кланц. Потім цю деталь. Кланц. І кланц. Тобто все максимально плотненько. Все. Потім ще можна їх змастив ці стінки, але на всяк випадок можна ще один раз пробитися. Так, це ще раз неодноразово вже сьогодні говорю, що це є перша заливка. І бажано перші заливки всі дуже сильно змащувати, щоб вони все було дуже і дуже класно. Щоб все добре відставало. Тому так. Так, ось цю сторону її хоч не видно, але все одно мені добре змастило. Так. Добре. Так, тепер бокові стінки. Ось у нас є бокові стінки. Показую на прикладі однієї стінки. В принципі, так само всі змащуємо. Особливо ось такі стики, так як тут буде виходити воздух, це є нормально. Тобто воздух має виходити, бо якщо не буде виходити, все буде дуже сильно плотно, будуть завоздушені камери. А ось такі, як завоздушені камери, як ось у нас на ось такі воздушні камери. Оце є воздух. Ось це є воздух. Це через те, що плотно форма прилягає. Ну і ще мінус цього, що я його не розлив. Якби я розлив, все було би класно. Так що, якось так. Так. Показую приклад її на одній деталі. Ось так все змащуємо. Так. І в нас тут є одна висока, друга нижча сторона, да? Тобто, якщо так дивитися, ця сторона більша, ця сторона менша. Де більша, направляємо в сторону верхнього фальця. Ось наш верхній фалець. Ось це він є. Цю сторону треба добрати. Тобто ми беремо цю рамку і ставимо її, в принципі. Ось звідти поставлю, щоб було видно. Ось саме ось так. Все. Так само всі останні деталі беремо. В принципі, видно, да? Більша, менша сторона. Більша догорі. Кланц, кланц, кланц поставили. Всі змащую, зараз складаю і показую, що і як. Так. І так. Всі вже бокові частини вставили. Все так само легенько вставляється, все легенько витягується. Тобто ось так. Ось так, дві деталі вставляються, так само беремо, все як пазл, кланц, тобто тут у нас ось так складається все, кланц, і ось цю деталь ми беремо точно так само, правда, тут однією рукою попросту незручно, тому я записав був. Так, так, кланц, кланц. І кланц. Все легенько, як не треба гупати. Так, по факту тут резинки не треба. Це 145-й корпус. Він має тут фалець великий. І всі стінки тримає дуже сильно плотно. Але по стандарту я роблю все одно з резинкою. Ось така є резиночка у нас. Ми її накидаємо. Попросту для того, щоб ось така, можливо, там міліметрична стінка
десь відходить, ця історія притримує ці стінки. Ось і все. Тепер змащуємо дах самої форми. Це у нас є верхній палець, ось це є рамочний, тобто все просто. Так ось гарно змащуємо всіх сторін. Ну і все, ми готові до заливки форми. Все, замішую компонент і включаюся. Так, і проливаємо. Так, трішки підрено. Можна проливати по фанері, щоб все було пролито. Якщо не по фанері, можуть бути також воздушні пазухи, так як там може ставати саме з'єднання компоненту бути. І так далі. Тому стараємося максимально по фанері все пролити. Так. Є таке діло. Ну і все, закрили. Зараз подивимося через хвилин 15, як воно вийде. Так, ну що ж, час пройшов. Так само. Піна ніде не повиходила. Відкриваємо. Так, в мене такі, ось такі. Можливо, не видно тут лента, я прив'язую ці роги для того, щоб вони не вернулися, бо зараз я форму буду дергати, щоб на всякої перестраховки, щоб все було тіп-топ. Так, показую, що буває, коли це перша заливка. Так, перша заливка. Як бачите, тут є трішечки облою, це є норма, а все є не норма. Тобто я цей край десь трішки менше промастив і обірвався фалець. Ну, в принципі, обклеїмо, буде все окей. Ну, ось такий вигляд на даному моменті корпус має. Ну що ж, не неприємно, але будемо відкривати далі, дивитися, що там і як. Так що ж. Продовжуємо нашу роботу.
Низ є добре. Пістав. Так. Включаємося на низ. Так. Надіюсь, добре видно. Тут дійсно незручно, але показує. Тобто верх без мотки, без нічого. На неї спираємося ногою і так панц. Так воно і стає гарно та легко від самої фанери. Так, тепер боку частини. Раз, єсть. Тепер другу боку частину. Якщо не так. Ось так. Єсть таке діло. Резинка, знімаємо резинку і розбираємо внутрішню частину. Так, внутрішня частина. Щоб її розібрати, нам бокові частини від цього. Цієї краще видно. Попросту легенько нажимаємо на корпус. Раз, все відстало. Торк і витягнули. Так само робимо з другою стороною. Легенько нажали. Все, воно відстало. Дістали. Точно так само робимо другу частину. Торк. Все, воно дістало. Дістали. Так само ця сторона. Торк. Все. Все повіставало. Все саме відставало. Так, ну що ж. Зачищаю. Показую, що з цього вийшло. Неприємна частина. Ну, зараз ми вийдемо із ситуації. Так що ж. На цьому все. Так, 145-й. Ось такий вигляд має. Так, корпуси, можливо, трішки не ідеальні, так як це перша заливка. Ну, в будь-якому випадку, добре вийшли. Та що ж, друзі, ось таке відео вийшло. Як ви зрозуміли, воно є з архіву, ще рік, певно, тому. Але все ж таки, відео, я думаю, є інформативним. Якщо вам щось не зрозуміло, або ви хотіли дізнатися чогось більшого, чого я не можу знати, то ви мені напишіть коментарі, щоб я то знав. На цьому всім добра та позитиву, мирного неба над головою, слава Україні, пока!